О пів на сьому ранку комісія на дільниці номер 230-850, що у Заводському районі Запоріжжя, розпочала підготовку до процедури голосування. Із опламбованого сейфу дістали бюлетені 4 видів – синього, жовтого, рожевого та зеленого кольорів. Виборчі бюлетені з виборів міської голови – 2294, виборчих бюлетенів з виборів депутатів Запорізької обласної ради – 2296, виборчих бюлетенів з виборів депутатів Запорізької районної ради – 2296 і виборчих бюлетенів з виборів депутатів Запорізької міської ради – 2295. Всі виборчі урни, у тому числі дві, що використовуватимуть для голосування на дому, опломбували. Ми зробили одну копінку зайву, відгородили її, якщо людина з температурою приходить. І скринька теж у нас є зайвою. Ми навіть її підписали, що це скринька для виборців з підвищеною температурою. Вихід у нас – вхід один і вихід теж один. Для того, щоб не було скопчення людей. Замір температури. Дистанція. Вимірюють температуру, просять тримати дистанцію. Потім підійшов, показав паспорт у руках. До інших рук ми паспорт не передаємо. Попросили зняти маску, аби встановити особу. І все, далі стандартна процедура. На підлозі розмітка соціальної дистанції, наявні санітайзери, одноразові рукавички та маски для тих виборців, хто забув власну. На вході вимірюють температуру. Сьогодні першою на виборчу дільницю прийшла медпрацівниця Тамара. Каже, відпросилася з роботи, аби встигнути віддати свій голос. Кожен голос важливий. Я прийшла проголосувати за свою знайому. Хочу, аби щось зробили для медицини. Чим раніше, тим краще, я слышала. Чим раніше, тим краще. Людей менше. 4 бюлетені. Мені якось було страшно не розібратися, але тут все зрозуміло. Вдома у мене 2 людей із інвалідністю, тож я намагаюся раніше прийти проголосувати, бо скоро до нас прийдуть додому, аби син віддав свій голос. На цій дільниці вдома голосують 25 осіб. Забезпечити це готові 3 представників виборчої комісії. Нам видали антисептики, маски та рукавички. Так, звісно, страх завжди є, адже серед цих 25 людей є й ті, що хворіють. Але зараз така ситуація, що і в громадському транспорті не надто безпечно. Звісно, хотілося, аби нас краще забезпечили, наприклад, захисними екранами. Але будемо використовувати, що є. Проголосувати на дільниці номер 230-850 у Заводському районі Запоріжжя сьогодні мають 2282 запоріжці. Альона Анталуха, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.